Закарпатці продемонстрували свою єдність, витримку і готовність допомагати, коли за два тижні в область приїхали десятки тисяч вимушених переселенців. Водночас небайдужі усіма силами збирають і відправляють все необхідне для наших військових. Так, на лінію вогню вирушили протитанкові їжаки, які закарпатські майстри і підприємці виготовили власноруч. Їх відправили залізницею, і вже найближчим часом вони допомагатимуть нашій армії боротися з ворогом. Про це на своїй сторінці повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.